Дружина, маленький син та безробіття як привід піти війною в Україну, де живуть близькі родичі. Таку історію співробітникам Служби безпеки розповів колишній донеччанин Руслан, що потрапив у полон на Запоріжжі. СБУ відшукала сестру російського вояка. У неї звістка про те, що її рідна людина приїхала сюди вбивати, викликала справжній шок. Свідками їхньої несподіваної зустрічі стали і наші кореспонденти. Це для нас дуже боляче. Пані Олена приховує обличчя. Каже, соромиться того, що її рідний брат – окупант. Обидвоє з Донеччини 2015-го роз'їхалися. Він у Росію, вона з мамою на Дніпропетровщину. А коли останнє бачились? Бачились 4 роки назад. Жінка їздила до молодшого брата у Росію, коли у того народився син. Потім спілкувались лише телефоном. Днями, каже, подзвонила невістка та ошелешила звісткою. Руслан у полоні. Це він вже місяць як пішов, і потім вона вже подзвонила, як він попав у полон. Не очікувала, що він на таке піде воювати. А чому тоді пішов, як думаєте? Ну, це тільки за гроші. 204 тисячі рублів. Це той самий Руслан, що пішов війною на своїх. Бідкається, лишився безробітним, а нову сім'ю годувати треба. У розмові він небагатослівний та принагідно долучає себе до росіян. Люди дійсно за свою землю воюють тут. Тобто ми тут лишні, це 100%. Це перша їхня зустріч за 4 роки. Жінка обіймає брата, який прийшов за гроші вбивати українців. Таких обстоятельств, звісно, з тобою хотіла видіти. Ні, слово, просто. Ти не чекав, що приїду? Ні, звісно. Окупант перепрошує та запитує, як там мама. Я дуже жаль, що так вийшло, извините мене. Русик, ну ти ж не такий, я ж знаю, що ти ж... Ти ж оружие в руках не держав ніколи. Зараз вже в цьому що говорити толку. Як мама? Мама нічого держиться. І тяжело, звісно, але держиться. Руслан скаржиться, ставлення до солдатів у російській армії як до витратного матеріалу. З животними, мабуть, навіть краще обращається, просто як на м'ясо кинули і все. Задурений пропагандою окупант-заробітчанин розповідає сестрі. Після поранення у руку його урятували українські вояки, що брали його у полон. Що я, виходить, сутки йшов, ну, не перематував себе, нічого, кров текла. Вони мені кров встановили, повністю оказали допомогу, напоїли чаєм. Руслан телефонує дружині та його обнадіює, мовляв, зробила усе, аби чоловік потрапив у списки на обмін. Та водночас засмучує, поки він тут, Міноборони виплачує їй мізер. Ти скажи, зарплата приходить? Приходить, оклад. І все? Так, да, 30 тисяч приходить. 30-37, отак от. Ясно. Із Русланом, який окрім російського, має і українське громадянство, нині працюють співробітники СБУ. Співробітники контррозвідки Служби безпеки України встановили, що з жовтня минулого року цей чоловік перебував у складі окупаційного війська на території Запорізької області. В полон він потрапив наприкінці грудня. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Чоловікові загрожує довічне, а його сестра після зустрічі каже, до кінця війни Руслану ліпше лишатися тут. Принаймні, буде живий. Сказала, щоб він не йшов, не писав ніякі заяви на обмін, а залишався до закінчення війни тут. Тому що я не хочу, щоб він повернувся і його опять відправили на війну. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.